Сьогодні ці предмети побуту, якими користувалися ще в 16-17 столітті, можна побачити хіба що в музеях. Один з таких створив в селі Калини Юрій Куцин. Сьогодні частину експонатів привіз на етнофестиваль до Тячева. Постоли жіночі, це чоловічі, це коли йшли в гори, тут ще такі прикладали підкову, щоб не ховсько. Це жіночі на свято, а це жіночі на роботу. Ну, це гілета доїли, щас доять вівці. Це коновчина, прокисало свіже молоко. А це коновчина спеціально робили чоловіки, які ходили на заробітки, в ліс працювати і брали у рюкзак, у вацок на неділю молоко. У нинішнього покоління більшість експонатів викликають або подив, або ж посмішку, каже пан Юрій. Та колись вони були частиною життя наших пращурів. Вашому оператору догана. Значить, джинси носити не можна. Це вуйош, який наші діди виробляли, це рано надівав, йшов на роботу, цілий день падав дощ, увечері знімав, сорочка суха. Це бесаги. Сюди жінка клала дитину, а взаду продукти, і в гори 10 кілометрів чоловікам носили їсти. Не лише побачити, як жили люди в давні часи, а й почути народні пісні, посмакувати традиційними стравами як місцевої кухні, так і інших країн. На фестиваль до Тячева з'їхались гості звідусіль. У нас вперше в нашому місті проводиться такий великий етнофестиваль «Тячівфест», в якому приймають участь біля 35 колективів з різних країн держави, з 6 країн держави, який об'єднує людей, які люблять свою культуру, культуру своїх пращурів. І я дуже радий, що ми були учасниками міжнародного гранду, ми його виграли. І два благодійні фонди – фонд міста розвитку Тячева і фонд з угорської сторони, благодійний фонд Габора – організували це прекрасне дійство. Люди у захваті. Кажуть, атмосфера тут дійсно особлива, а такі свята зближують. Люди усі дружні, всі, як кажуть, як одна сім'я, вони одні одного приймають, радіють, що дуже прекрасно, дуже фестиваль. Це перший раз, я скажу, там перший раз. Він буде продовжуватися і в майбутньому. Участь у святі взяли і представники міст-побратимів з Угорщини, Румунії, Словаччини, Чехії та Польщі. Тут збираються всі фольклори. Це народи нам відомі. Угорщина, Чехія. Ці всі народи ми багато знаємо. Ми граничимо з ними, знаємо їх культуру, знаємо свою культуру. І воно передається одна з другою. Я рахую, що це потрібно робити. Як гості свята, так і представники місцевої влади сподіваються, цей фестиваль стане традиційним, адже він дає можливість не забувати своє минуле, зберегти ті духовні цінності давнини та свою культурну спадщину.